Літні ягоди вже на ринкових прилавках. Полуниця на будь-який смак. Ціна за кілограм стартує від 150 гривень. Привозять червоних красунь з Херсону. Та чи містять вони нітрати? Та чи є лабораторний висновок у продавця цієї точки? А є якісь документи там на нітрати? Можете показати, будь ласка? Ну, в наличі мені зараз нету, вони просто ще нам не привезли. Так взагалі є. А як ви продаєте без документів товар? Ну, вони у директора. Він зараз приїде. Ну, тобто він зараз буде і привезе документи, так? А що це у вас вона така? Ну, це вже та, що не підходить, так? А оце? Ну, вона ж, бачите, у вас така вже чуть-чуть зіпсована. Та вчорашня. Документів немає, та й ягоди деякі вже з підозрілими плямами. Цей кошик продавчиня одразу прибирає. На цю точку ми повернулися через півгодини. Але лабораторний висновок так і не з'явився. Ну що, з'явилися документи? Ні, ще ні. Досі немає? Нема. Реалізатори розповіли, продають щодня не більше ящика полуниці, бо ціни кусаються і ніхто не купує. А ось самі ж криворіжці кажуть, не беруть, адже ягоди з нітратами. У меня соседка в прошлом году говорит, лучше бы я их потеряла, эти деньги, чем купила клубнику. А чему? Потому что она совсем безвкусная, она же с нитратами идет, со всеми непонятными. Еще рано. В конце мая где-то так, когда уже таки наша будет. Я считаю, что это уже привозная вся химия там. Боюсь отравиться, что там ее, может, как, перебор будет с пестицидами, да? Усі, як в один, кажуть, купувати бояться. Можливо, і зрозуміло чому. Адже у продавців навіть документів немає. Звідки ягоди, який міст нітратів, взагалі не зрозуміло. Якщо ви берете товар, якщо його не перевірили, ви ж маєте віднести його самостійно до лабораторії, перевірити, перш ніж продавати його людям. Ну, чи не потрібно це робити? А якщо людина отруїться, хто за це буде відповідати? Я буду відповідати. Ви? Так, продавець відповідає. Якщо я буду такий продавати, що хтось отравиться, я буду відповідати. Але за мій вік ще ніхто не отравився моїм товаром. Я знаю, у кого його беруть. Це вже інша точка. І тут також продають полуницю без лабораторного висновку. Самі ж лаборанти говорять, все зараз перевірять. А можна документи на клубничку, яку продають ось тут? Ви її перевіряли? Ви у них спитаєте, хай вони прийдуть сюди, і ми зараз перевіримо. Зараз перевіримо. А що, не перевіряли? Вона вже на прилавку стоїть. Вона на прилавку. Спитайте у реалізатора. Після нашого приїзду усі заметушилися. Чоловік, напевно, власник точки. Схопив ягоди та поніс швиденько до лабораторії. Півгодини і ось він висновок. Нітрати не перевищують норми. Але чому це не зробили раніше, не зрозуміло. 31,1, а має бути? До 60. Норма 60. Лікар з гігієни харчування говорить, продавати полуницю без лабораторного висновку не можна. Перевіряти, чи пройшли аналіз, усі продукти з прилавку мають самі ж контролери ринку. Також Тетяна розповіла, ранні ягоди небезпечні. Через перевищення нітратів людина може отруїтися. И пока человек, который привез для реализации какую-то овощную продукцию, эта продукция не пройдет лабораторный контроль, она к реализации не допускается. К сожалению, этого не происходит, если продукция овощная ранее приобретается на стихийных рынках. Неизвестно, в каких она условиях выращивалась. Если только первые признаки после употребления вот этих ранних овощей, ягод наступит, то есть тошнота, рвота, нужно немедленно начать промывание желудка. Полуничний сезон взагалі стартує на початку червня. Саме тоді ягоди наповнені усіма вітамінами. Карина Гудяр, Микола Нечепуренко, Віктор Зубченко, Перший міський.